Депутати постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я, праці, соціального захисту населення та підтримки учасників АТО і членів їхніх сімей обговорили ті зміни до бюджету на 2016 рік, які внесені в порядок денний пленарного засідання сесії, що відбудеться вже 21 вересня. Які медзаклади отримують фінансування на проведення ремонту та закупівлю обладнання – далі в сюжеті. На капітальний ремонт частини дороги Криворівня-Чернівці нашій області виділили 55,5 мільйонів. Щоправда, будівництво передбачене на умовах співфінансування. Але гроші, а це 20 мільйонів, які були спеціально передбачені з обласної казни, «Укравтодор» чомусь не взяв до уваги. І сказала, що Чернівецька область не надала співфінансування і запропонувала ці 55 мільйонів передати в Івано-Франківську область. Щоб отримати цих 55 мільйонів, нам треба терміново надати співфінансування з обласного бюджету. За 9 місяців поточного року Буковина перевикинула свій бюджет на 23 мільйони гривень. Частину суми, а саме 10,5 мільйонів, отримає управління капітального будівництва. На медичну галузь краю передбачили 3 мільйони 600 тисяч гривень. З них 660 тисяч виділили на ремонт покрівлі складів, розміщення яких знають, напевно, лише обрані. Склади, які курує Трійська Іван Степанович. Ці склади ми ще не бачили. Ми не розуміємо пріоритетності на виділення коштів на ремонти даху складу, замість того, щоб відремонтувати, наприклад, чи якщо вже на дахи пішло, да, якщо не можна перепрофілювати, то є обласна дитяча лікарня. На ці склади департамент охорони здоров'я спочатку просив 1 800 000 гривень, але чиновники апетити дещо втамували. Замість того, щоб лікувати українців, ви виходите, що треба зберігати для них склад з матрацами. Ну так виходить, пріоритетність. Але навіть за оголошеного надзвичайного стану в місті або в нашій області, за словами Ольги Кубевко, ці склади не використовувалися. А в тому, що департамент просить на ремонт покрівлі цих приміщень 660 тисяч гривень, вбачає корупційну схему. А ви знаєте, що в 2008 році, який у нас був стан? Надзвичайний стан в області. Так. Надзвичайний, офіційно. Так. Правильно? Так. Ці склади не розконсервувалися. І людям вони не допомагали. Після того, як їх курує певна людина, вони не розконсервовувалися, але поповнювалися. Про доцільність і пріоритетність використання бюджетних грошей говоритимуть і під час сесії обласної ради. Питання виділення 660 тисяч гривень на ремонт покрівлі цих складів поки залишається відкритим. Депутати вимагатимуть кошторису, а також адреси, щоб врешті побачити ці приміщення. Наталія Гатеш, Максим Демко, Чернівецький промінь.